Місто не отримає власність Одеський ТЕЦ. Кабінет міністрів передав підприємство банкрут Нафтогазу. Відповідне рішення було ухвалено на засіданні уряду 4 серпня. Окрім Одеської теплоелектроцентралі, національній акціонерній компанії передали Сєвєродонецьку, Криворізьку, Херсонську, Миколаївську та Дніпровську. В уряді таке рішення пояснюють великими боргами за газ на підприємствах, що ставить під загрозу початок опалювального сезону. В свою чергу в Одесі таке рішення сприйняли вкрай негативно. Наприклад, директор КП теплопостачання міста Одеси Ганна Познікова назвала передачу ТЕЦ «Нафтогазу» бездумним і небезпечним кроком. За її словами, рішення суперечить заявленій політиці демонополізації ринку комунальних послуг і веде до створення вертикальної монополії у сфері теплопостачання. Нагадаю, депутати міськради вже декількох скликань неодноразово зверталися до органів центральної влади з тим, щоб застаріли і збанкрутіли підприємство, передали у власність міста.